Валерія працює майстром манікюру. Розповідає, ранок 24 лютого її життя, як і багатьох інших людей, змінив на до та після. Примерно в 5 часов утра в нашем городе начались взрывы. Изначально я подумала, что это учение, и не придавала этому всему значения, пока мне не позвонила подруга и не сказала, что мы уезжаем, ибо началась война. Примерно в 5:30 утра мы уже уезжали из Николаева в село. Валерія говорить, речей взяла небагато, так як думала, що через 2-3 дні повернеться та продовжить працювати. Втім, ситуація в місті погіршилась, і повертатися до Миколаєва стало небезпечно. Так как у нас не было толком с собой вещей, нам пришлось выехать за ними в город. Именно тогда я решила, что нужно забрать с собой материалы и начинать работать в селе. В будинку, де тимчасово проживає, облаштувала міні-кабінет. З клієнтами проблем не виникло. Жінки, почувши, що в селі є майстриня манікюру, почали приходити та розповідати одна одній про неї. Добре, що в нас з'явився такий майстер в селі. Удобно тим, що не потрібно їздити до району. І ми вдячні їй, що вона не розгубилася в даній ситуації і розпочала свою справу в нашому селі. Валерія з новими клієнтами знайшла спільну мову. Говорить, в роботі подобається творча частина процесу. За годину нігті перетворюються на витвір мистецтва. Після роботи Валерія грається зі своїм домашнім улюбленцем. Від нього дівчина заряджається позитивом та на декілька годин забуває про той ранок, який змінив її життя. Ніна Булах, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.